Поки я була на роботі, мій чоловік пішов на базар і придивлявся якісь новиночки, щоб мене порадувати. Він гарно корінений, все посадить прямо в ямку, не треба йому нічого. Так як сьогодні свято Трійці, працювати на городі не можна, то чоловік придбав мені деякі рослинки і вирішив, що потім ми підемо прогуляємося, вірніше, проїдемося. Я приїхала додому з роботи, а на мене чекала там така краса. Чоловік купив мені брунеру, ось таку гарну, із таким сизим листям. Я давно хотіла таку, вона мені дуже сподобалася. Потім кермек багаторічний, таку білу хмаринку, ну, неймовірної краси. Ромашку Фіона, таку махрову. І малесеньку Діцентру. Вона в мене є, але він мені ще її подарував. Я дуже йому вдячна. А потім ми вирішили проїхати у найближчий ліс, помилуватися природою, отримати якісь позитивні емоції і провірити, чи немає там грибочків. Навіть якщо немає грибів в лісі, вся ця атмосфера, спів пташок, природа, яка нас оточує, ці дерева, квіти, це все приносить стільки задоволення, що я навіть не знаю, з чим це можна порівняти. Тим паче зараз, в такий час, коли у нас кожного дня ці стреси. Ось і вчора в 5 ранку. Навіть не хочу згадувати. Тому, коли я попала на цей чарівний, на цю чарівну галявину із такої ромашкової краси, я отримала море задоволення, море. Просто слухала спів пташок і милувалася цією красою, цими квітами, цими комахами, цією травичкою, цими ароматами. Які аромати там? Неповторні, непередаваємі, чарівні. Шкода, що камера не передає аромати, не в змозі це зробити. Тоді просто прогуляйтесь разом зі мною, послухайте спів пташок і помилуйтесь цією красою неповторною, чарівною, неймовірною, ніжною красою природи.
За цей час у лісі я отримала море задоволення, море позитивних емоцій. І, звичайно, знайшли грибочки. Тільки ми вийшли з лісу, як розпочалась злива. Таке враження, що природа ніби чекала, коли ми насолодимося її красою, коли ми отримаємо дари лісу, і потім дала нам можливість сісти в авто і доїхати додому. А дома я дістала грибочки з кошика, приготували їх і мали смачну вечерю. От такий відпочинок на трійцю ми сьогодні мали. Всіх зі святом здоров'я, злагоди і мирного неба над головою.